1991 році про це мови не було, коли я вперше попав в Крим. А коли я вже приїхав офіцером, я проходив етап становлення як особистості, як чоловіка, як людини, яка вже свідомо сприймає світ. І на перших порах я спілкувався тою мовою, якою спілкувалися всі навколо. Ну, буду відверто, я говорив російською мовою. І, власне, і на флоті більшість, 99% говорили російською мовою, незважаючи на те, що ми починали будувати військово-морські сили України. Лише одиниці говорили українською мовою, і з ними, звісно, говорив теж українською, документація велася українською, але спілкування було російською. І лише після закінчення Національної академії оборони України тут в Києві я усвідомив, бо побачив тут, в Києві, офіцерів, які так само спілкуються російською, хоча служать не в Криму і не в Севастополі. І не мають українці за національністю, але не мають взагалі ніякого зв'язку з Україною. Вони продукт радянського виховання і радянські офіцери тільки нового покоління. І мене це засмутило, і я прибув в Севастополь, вирішив розпочати з себе. Я почав на службі постійно спілкуватися лише українською мовою. Я перейшов на українську мову і вимагав від своїх підлеглих, щоб спілкувалися лише українською, акцентуючи на тому, що якщо ми хочемо збудувати український флот, ми маємо почати з себе, почати говорити українською.